Льодовики у швейцарських Альпах цього року почали танути швидше. Гліціолог Матіас Гус показує це на сході країни на прикладі льодовика Перс. За останні три тижні ми втратили стільки льоду. Три тижні тому поверхня криги була тут, а тепер тут. Якщо подивитися на заміри в річному масштабі, то торік у жовтні поверхня льоду була трохи вищою, ніж кінчик цієї палиці. Льодовик Алеч теж дуже підтанув. Загалом швейцарські льодовики втратили 2,5% обсягу. Це найвищий показник за останні 10 років. Мене турбує, що попри ідеальний для льодовиків рік з рясним снігом і досить прохолодною і дощовою весною, цього однаково виявилося недостатньо. Учені пов'язують швидке танення з жарким літом, що затяглося. Серпень був надзвичайно теплим, особливо у високогір'ї. Так на перевалі Юнгфрау-Йох спостерігали рекордно високі температури. Це призвело до танення льодовиків, яке ніколи не було таким великим, як цього року. Такого не було навіть в екстремальну спеку у 2003 та 2022 роках. Таненню льодовиків в Альпах також сприяв пил, який приніс вітер із Сахари. Потемнілий лід гірше відбиває проміння і тому більше нагрівається. Понад половина альпійських льодовиків розташована у Швейцарії. Якщо клімат ставатиме спекотнішим, то до 2100 року вони можуть втратити більш як 80% нинішнього обсягу.